А, броня сила, да? Нет, це реально, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Сука, це бронеплита, блін, російського солдата. Ну, дивись. Ну, те ну, то те, да. Давай. З 5.45, звичайно. А давай тепер дві разом. Ну. Як? Наскрізь, даже без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь. З чим їх відправляють? Шиються звичайним 5.45 обидві наскрізь. Отак от, ідіть, умирайте за матушку Росію.